Якби існував портал, через який ви могли б бачити всі невидимі повітряні потоки, температурні градієнти, відмінності в тиску і складі повітря, то ось так виглядало б запалювання сірника. Це гелій, що витискається оболонкою повітряної кульки. Ви могли б бачити, як тепле повітря піднімається від ваших рук. Невидиму пару ізопропілового спирту і струмінь викинутої речовини під час чхання. Це пристрій, за допомогою якого я зробив ці кадри. Ось увігнуте параболічне дзеркало діаметром 40 см, яке зазвичай використовується в телескопах. Однак, якби воно було частиною великої сферичної оболонки, величезного сферичного дзеркала навколо нас, то центр цього дзеркала буде ось тут. Саме сюди я помістив світлодіод. Він крихітний, але я спробував зробити світну точку іще меншою. Я намагався зробити точкове джерело світла. Отже, це світло поширюється в усіх напрямках, потрапляє на дзеркало і відбивається назад, фокусуючись дуже близько від світлодіода. Ви можете бачити, що світло сходиться в точку. Ось тут. Я трохи перемістив джерело світла таким чином, щоб це світло пройшло просто в об'єктив моєї камери. Ось тут я встановлюю лезо для гоління так, щоб воно відсікло приблизно половину світла, що йде до об'єктива. Ця установка дозволяє побачити найменші зміни в середовищі перед дзеркалом. Наприклад, візуалізувати потоки розпечених газів. Ви можете бачити їх, оскільки відбите світло, проходячи крізь струмінь гарячого повітря, ледь змінює напрям поширення, тобто заломлюється. Це пов'язано з тим, що показник заломлення гарячого повітря відрізняється від показника заломлення холодного повітря навколо. Він показує, у скільки разів швидкість світла в даному середовищі менша, ніж у вакуумі. Для повітря цей показник близький до одиниці, але для гарячого повітря він буде іще меншим. У цьому випадку різниця показників заломлення надзвичайно мала, тому ми не помічаємо відхилення світла. Але наша установка дозволяє показати таку різницю, тому що частина світла, яке пройшло б над лезом, натомість відхиляється донизу і блокується, утворюючи темнішу пляму на зображенні. Аналогічно, частина світла, яке поглинулося б лезом, відхилившись, проходить над лезом, утворюючи яскравішу пляму. Ви можете побачити тепле повітря, яке піднімається від голови. І навіть повітря, яке ви видихнули. Ви також можете побачити холодне повітря, яке витікає з чашки з льодом. Але не лише температура впливає на показник заломлення. Різним речовинам відповідають різні показники заломлення, як, наприклад, бутан в запальничці. Ми не можемо бачити, як він виходить, однак камера може, навіть до появи полум'я. Світло заломлюється, коли проходить крізь мильну бульбашку. Визначальною тут є товщина мильної плівки. Цей метод відомий як «шліран», що в перекладі з німецької означає «мерехтіння».
Цей ефект вперше спостерігав Роберт Гук у 17 столітті за допомогою двох свічок і кількох лінз. У 19 столітті цей метод використовували для знаходження дефектів у склі для лінз. В наш час Шлірен-метод використовується в аерогідродинаміці, адже він дозволяє візуалізувати градієнти температури і тиску. Ви можете дослідити ударні хвилі та відмінності в складі газів. Тож, коли ви дивитеся на запалювання сірника, ви бачите тепло, утворене через тертя, загорання фосфору, що дає додаткове тепло і починає реакцію між сіркою і хлоридом калію з виділенням діоксиду сірки, який ви також можете бачити. А ще ви можете побачити повітря, яким я задував полум'я.